Всім привіт! Вітаю вас на каналі Домки. І сьогодні я вам хочу показати ось такі портативні акустичні системи з підтримкою Bluetooth і водонепроникні. Такі портативні акустичні системи дозволяють швидко зробити вечірку в будь-якому місці, відтворюючи потужний та високоякісний стереозвук. Давайте розглянемо поближче колоночку синього кольору. Вона зроблена в легко впізнаваному дизайні, де всі кнопочки винесені на верхню панель. Тож великий набір корисних функцій перетворює портативну колонку на надійного помічника та мультимедійний центр розваг. Вмикати її дуже легко. На верхній панелі у вас є ось такий індикатор, вмикаєте. У вас прозвучала мелодія і ви можете підключитися до блютузу. Далі ви можете тут перемикати гучність, робити більше або робити менше. Також ви можете приймати дзвінки. Колонка має прогумований пластик, має розміри 18,5 см у довжину, 7,9 см у ширину і 7,9 см у висоту. В комплектацію колонки входить ось така інструкція, завдяки якій ви зможете нормально підключитися. І USB-провід для підзарядки, який може працювати як від розетки, так і від повербанку. І на нижній частині ви можете підзарядити або вставити флешку чи карту пам'яті. І наступні колоночки такі ж самі, вони мають точно такі ж самі функції, але іншого кольору. Це Golden. Також вмикається. Тут горить вже білий індикатор, має точно такі ж самі розміри і прогумований пластик. І ще в третьому кольорі це зелена, більше схоже на ментоловий. Вмикається так само, як і попередні. Має індикатори, якісно прогумований пластик і відділення для підзарядки.